В Одесі просто неба можуть опинитися спортсмени, які виборюють для України золоті медалі на першостях світу. Асоціацію історичного фехтування з приміщення намагається виселити місцева влада. Про битву лицарів із чиновниками розкаже Андрій Анастасов. Підвал будинку в центрі Одеси. 150 квадратних метрів вже 10 років займає Асоціація історичного фехтування та реконструкції. Тут спортсмени з цієї громадської організації проводять тренування та теоретичні заняття, ремонтують у майстерні обладунки, панцирі, кольчуги та шоломи. Щороку фехтувальники переукладали з міськрадою договір оренди та залишалися тут на пільгових умовах за 1 гривню на рік. І ось несподіванка. Минулої осені департамент комунальної власності відмовився продовжувати угоду без будь-яких пояснень. Потім ми там, скажімо так, неофіційними путями розмовляли, нам сказали, що, скоріше всього, наше приміщення комусь подобалось і його оплатили. Після того ми намагалися кілька разів пробитися через, скажімо так, бюрократичну волокиту в наш міський совет, але наші письма зникали в ньому. У вересні можновладці взагалі звернулися з позовом до суду, щоб виселити асоціацію на вулицю. Перше засідання відбудеться наприкінці жовтня. Бійці, які тричі на тиждень відточують тут техніку та удари, навіть не уявляють, де будуть тренуватися, якщо чиновники доб'ються свого. И опять же, во дворе ты не можешь поставить такое и выйти вот с таким. Я не знаю, что я буду делать, я не знаю, что мои одноклубники будут делать, потому что действительно для нас это помещение, это как второй дом. Слід зауважити, що найкращі з одеських фехтувальників регулярно посідають призові місця на міжнародних змаганнях та виступають за національну збірну України, яка, до речі, навесні минулого року у фінальному поєдинку чемпіонату світу в Барселоні сенсаційно перемогла збірну Росії. Смотрите, Україна ломить, ломить Україна! Слава Україні! То, что мы победили, это очень серьезная работа Киева, Харькова, Одессы. Такой победы у нас не было много лет. Ми намагалися отримати коментар у профільному департаменті Одеської міськради, проте чиновники прислали довідку, в якій лише констатували наявну ситуацію, а на прохання пояснити, чому саме виселяють спортсменів, відмовилися говорити. Андрій Анастасов, Ігор Механошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.